Об'єдналися в єдину групу у Верховній Раді незалежно від політичних інтересів народні депутати Тернопільщини вперше. Разом обранці визначають проблеми, які в області треба вирішувати терміново. Одним із перших було питання добудови незавершених об'єктів. За ініціативи голови групи Тернопільщина Романа Заставного запропонували 30-річний довгобуд, обласну бібліотеку, передати на баланс міста. Добудувати за дуже короткий період часу, передбачити співфінансування або інвестора і там зробити єдиний центр надання всіх послуг, в тому числі певних послуг, які будуть надаватися для жителів і міста, і області. Зручне місце розташування, можливості там біля 11 тисяч метрів квадратних. Тому що місто має проблеми. В 6 корпусах розміщені органи управління міста. Ну складно. Адмініструвати складно, управляти складно, отримувати ці послуги. Минулому році ми радилися всіма депутатами. Той, який бачив об'єкти щодо необхідності включення програми по фонду регіонального розвитку, і ці об'єкти були відпрацьовані. Фактично, в цьому році ми завершуємо 30 довгобудів з 45. Ми зайняли позицію, що ми жодного об'єкту не починаємо. Це для нас принципова позиція. Ми жодного об'єкту не почали будівництво з нуля. Ми тільки завершуємо будівництво. І це дає нам перспективу того, що в наступному році ми можемо знову більше зробити. Крім завершення об'єктів, народні депутати закликають вберегти те, що маємо сьогодні. Під загрозою опинився стадіон, який у Тернополі запланували облаштувати біля Орнави. Була виділена земля Тернопільською міською радою щодо будівництва стадіону, повноцінного цього з штучним покриттям. Та на сьогоднішній день стоїть питання федерації передати його або Чернівці, або Івано-Франківськ. Я думаю, що нам тут треба зайняти позицію і все-таки відвоювати його і залишити його в місті. На сьогоднішній день стоїть питання таким чином, що потрібно дофінансувати, не дофінансувати, а потрібно зробити основу. Основа, вона десь більше від мільйона до 2 мільйонів гривень. Не менш важливим, ніж довгобуди, є давня проблема доріг. Народні депутати, які працюють у транспортному комітеті парламенту, запевняють, що скасовані транспортні маршрути вдасться повернути, а дорожнє покриття відремонтувати. Ми підготовимо там і з автодором, і з управлінням інфраструктури, підготовимо ті питання, які є, що стосується і залізниці. У нас є декілька там звернень, вроді би, за Гусятинки, ті поїзда відновити, ті, які на Франківськ ходили, їх познімали, що вони їдуть через Львів, об'їжджають Тернопіль. Ці питання ми вже вивчимо і піднімемо. Так само, що стосується автодору. Питання там вирішується дуже скоро, якщо є конкретний керівник. Пустили дорогу через Львів, а це транзитна область Тернопільська получилася в відстійнику, розумієте, з краю. І всі їздять навколо Тернополя, ніхто через Тернопіль не проїжджає. Ні зі сторони Львова на Хмельницький, ні зі сторони Рівного на Чернівці. Тобто і то саме той Буковель. Йдуть через три і пішло поїхало. Ми зможемо створити дорожній фонд. Ми зараз говоримо, що ми просимо держави. Давайте почитаємо. Нам держава сьогодні дала для місцевого самоврядування великі надходження. Наше завдання стоїть їх правильно використати і зробити співфінансування 50 на 50, і нам дадуть гроші швидше, і таким чином цю інфраструктуру всю змінити, тому що податок на доходи фізичних осіб залишається, фіксований податок, скажімо, по четвертій групі оподаткування сільськогосподарській 52 мільйони ми збирали, так? Зараз будемо мати 100 мільйонів, а це ті самі дороги по селах. Депутати групи Тернопільщина погодилися, що просити матеріальної допомоги для своєї області не соромно. Навпаки, це збільшує шанси громади вирішити нагальні проблеми. Сьогодні я підтримую думку, що треба визнати, що ми найбідніші, сказати, що у нас нічого нема, йти і витягувати якісь преференції для Тернополя, як таких, що ми самі не справимося. Давайте ми для себе продумаємо таких от три-чотири червоних карточки, які ми показуємо, що ми не здатні з ними справитися. Окремо законопроект. Проєктом стовбимо за Тернополем, можливо, Суми, можливо, ще когось приєднаємо сюди. Також нардепи визначили першочергові потреби освіти, медицини та інших галузей. Спільні засідання депутатської групи Тернопільщина з керівництвом області та міста планують проводити і надалі, адже так обранці напряму дізнаються про проблеми в регіоні та швидше доносять їх до державної влади. У наступному році в Тернополі планують провести виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань транспорту, а також Міністерства освіти.